Не один сезон Катерина Тихонова та Яна Стрілько допомагали місцевій жіночій баскетбольній команді «Козачка КПО». Разом вони відроджували клуб, були чемпіонками вищої ліги, разом терпіли невдачу у суперлізі. І разом зустріли карантин, котрий не дозволив дограти минулий сезон. Та нині Катерина Тихонова з трибун підтримує свою колишню команду, яка у першому турі нового сезону вищої ліги зустрічалася з Миколаївською «Зішор номер 4». У міжсезоння Катерина Тихонова перейшла до вінницьких блискавок, які виступають у суперлізі. А досвідчена Яна Стрілько тепер поряд із головним тренером «Козачки» Оленою Жержеруновою у ролі помічника. Дівчатки достатньо позитивно прийняли це рішення, що я стала помічником тренера. І субординація, дійсно, вона существує, панібратства немає, слухають, прислушуються до совету. Тим більше, що вчора я була іграком, я можу десь підказати більше з точки зору ігрової практики. Поповнила склад «Козачок» баскетболістка із бердянської «Чайки» 20-річна Юлія Аляб'єва. А ось із позиціями двох лідерів – Тихонової та Стрілько – головному тренеру Олені Жержеруновій довелося нелегко. Когда уходит один лидер, должен найтись другой лидер. Вот мы как бы в поисках этого лидера. Кто-то должен взять на себя то количество атак, которое, скажем, делала Катя на площадке, тот объем работы, который она выполняла. Но, в принципе, неплохо с этим у нас справляется и Панькина, и Штура, и маленькие у нас хорошо себя показали, и Юнисова, и вот у нас добавилась девочка из Бердянска, Алябьева. У стартовій грі наші дівчата перемогли конкуренток із Миколаєва 80-56. У другий ігровий день історія повторювалася. Козачки були явно сильнішими за опоненток, хоч і перші дві чверті грали невпевнено та робили багато помилок. Та більш майстерні виконавиці Ксенія Панькіна, Дар'я Штура та Махбуба Юнісова настрілювали очки для команди. Значний внесок у результативні атаки робила й новачок команди Юлія Аляб'єва. Та за рахунок підбирань на чужому щиті та снайперським умінням Анни Чечоткіної гостям вдалося врятуватися від повного розгрому до перерви 49-36. Не хватало чуть-чуть самооддачі. Самооддачі в защиті, самооддачі на підборі. Такі спорні м'ячі, які треба було виривати і забирати, як би, не знаю, стіснялись, просипались, не знаю, що. Чуть-чуть більше додали агресії, роботи на м'ячі і одразу пішов результат. Дійсно, після великої перерви «Козачка» стала грати агресивніше. Третя і заключна чверть з великою різницею залишилися за запоріжанками. Тож підсумок 104-61. Ошибки у кожного є, і вони будуть. Сьогодні ми зіграли краще, ніж вчора. По собранні, все-таки вчора перша гра, ми ще не розіграні, як би, от, вместе. Нужно работать сейчас еще больше, чем до этого, настраиваться на каждую игру и выкладываться по полной. Наступний тур «Козачка» проведе на виїзді проти баскетбольної команди Національного університету біоресурсів і природокористування міста Києва. Микола Замирайло, Андрій Позняков, ТВ5.